Я думаю, що, знаєте, проходили повз недавно на Сагайдачному. Згоріло два поверхи будинок. У мене в цьому ключі до вас запитання. Ну, звісно, що до війни там стояла зовсім інша спогада. Дивимося на фотографії 50-х років і немає ні Сагайдачного 1, ні Сагайдачного 2. Ці будинки радянські фіцілі. Так. Від фундаменту. Може максимум фундамент старий. Говорити про якусь цінність історичну не доводиться правильно. Але от кінчається цей будинок і починається зразу бувший готель Адлер, там де ці жовто-голубі візерунки на стінах, то вже старий будинок. А цей будинок суцільно-радянський? Це суцільно-радянський будинок. Він, по-перше, за Польщі був не такий високий, а, по-моєму, два поверхи тільки мав. І на другому поверсі була тільки веранда. О, ну бачу. А оцей лишився, бачиш? Цей лишився. От, то коли оцей от розвалений був, то на його місці, на місці бувшого кав'ярні віденської тої, то на місці цих двох будинків побудували нові будинки. Це абсолютно нові будинки. А наступний вже старий. Це можна говорити про те, що це якась пам'ятка старого міста, мені здається, що це неправильно. То не є пам'ятка, не знаю, хто це придумав.